Вибухотехніки з кінологами обстежують територію медичного університету. Поступило повідомлення від працівників медичного університету про те, що їм на електронну адресу прийшло повідомлення про зруйнування їхнього корпусу. Одразу на місце події виїхала патрульна поліція, слідчо-оперативна група, працівники вибухотехнічного відділу, кінологічний центр. Приміщення медичного закладу було обстежено. Жодних вибухонебезпечних предметів чи підозрілих предметів виявлено не було. Близько 16-ї години поліцейські отримали повідомлення про замінування технічного університету і виїхали на місце події, каже Андрій Гаврилюк. З приміщення університету евакуювали людей. Вивели всіх. А всіх це скільки? А я їх не рахував. Прийшов поступати, сказали всередині, що будівля замінована, і сказали виходити всім людям. Виходіть. Ми зараз біля технічного університету. О 16:20 людям дозволили зайти всередину. Цю подію поліцейські внесли до реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 258 «Терористичний акт», повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини.